Жі-знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадник. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Росія скинула авіабомбу на пансіонат для людей похилого віку в Сумах. Прикордонник, який стрімко розбагатів під час війни, обізвав ухилянтів-втікачів з цикунами. Туреччина пропонує зняти санкції з Росії, а генсек НАТО заявив, що найшвидшим способом закінчити війну в Україні буде програти її Кремлю. Та кіно для тіктокерів-кадирівців не буде. Світло закінчилося. Ілон Маск відключив Теслу Кібертрак, яка опинилася на фронті. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини. Станом на цю мить. Російська армія вдарила напередодні ввечері по Сумському обласному геріатричному пансіонату, де перебували люди похилого віку. Поліція повідомила про одного загиблого та 14 поранених. На момент авіаудару росіян в геріатричному пансіонаті в Сумах перебувало понад 200 пацієнтів. Зокрема, це маломобільні люди похилого віку та 60 осіб обслуговуючого персоналу. Нині більшість пацієнтів пансіонату евакуювали у спеціально підготовлені для них місця. На перші кадри після російського прильоту неможливо дивитись без співчуття. Волонтери та всі небайдужі намагаються врятувати стареньких прикутих до ліжка людей. Пацієнтам пансіонату надали медичну і психологічну допомогу. Як розповіли працівники закладу, основний удар стався на верхній поверхі геріатричного пансіонату. Будівля закладу сильно пошкоджена. Росія, ймовірно, готується до чергової масованої атаки на Україну. Про це свідчать дані аналітики OSINT спільноти Tracking, які помітили, що ворог накопичує ракети Х-101 на авіабазі Оленя. Окрім того, на летовище Енгельс-2 за останній тиждень прилетів вже четвертий рейс військового вантажного літака Іл-76, яким ворог перевозить боєприпаси. Так, станом на вчорашній день кількість відомих експертам споряджених літаків стратегічної авіації Ту-95 на авіабазі Оленя становить 4 борти. Загальна кількість Ту-95 на аеродромах Оленя Енгельс-2 вже становить 14 одиниць, повідомляють аналітики. В Центрі протидії дезінформації РНБО України зазначили, що Росія почала поширювати фейки про те, що Україна разом із Сполученими Штатами нібито готуються інсценувати ракетний удар по дитячому закладу в Києві, що теж може свідчити про підготовку Російською Федерацією до чергового удару по цивільних об'єктах України. Хоча й не виключено, що такі заяви Росія робить, щоб посіяти паніку в українському суспільстві напередодні масштабного ракетного удару. Задля досягнення миру в Україні західним країнам необхідно зняти санкції з Росії, заявив глава МЗС Туреччини Хакан Фідан. Він переконаний, це питання має бути включене до порядку денного можливих переговорів про припинення конфлікту, якщо їх вдасться перезапустити. Турецький дипломат наголосив, що Анкара продовжує докладати посередницьких зусиль для врегулювання військового конфлікту в Україні. І це питання є пріоритетом для президента Ердогана. Міністр зазначив, що заморожений конфлікт може набути однією із двох форм. Або зупинення бойових дій по поточній лінії фронту із призупиненням економічної війни між Заходом та Росією, або посилення холодної війни з її подальшим переходом на новий рівень. Майже 1,5 мільйона безпілотників отримає російська армія цього року. Значна частина з них вже на фронті. За словами Путіна, це в 10 разів більше, ніж торік. Всього за 2023 рік вооружені сили були поставлено порядка 140 тисяч безпілотних апаратів різних типів. В текущому році випуск безпілотників планується збільшити в рази. Ну, а якщо сказати поточніше, практично в 10 разів. Крім того, розширюється лінійка безпілотних систем і створюються безекіпажні катери. От сьогодні теж ми дивилися на це. Роботизовані платформи многоцільового применення. При этом большая их часть будет направлена в войска, находящиеся на линии боевого соприкосновения. Більшою, згідно указу президента, стала чисельність армії, яку диктатор хоче підняти, уникаючи нового призову. Утім, за даними видання The Wall Street Journal, Міноборони тисне на кремлівську верхівку та особисто Путіна, щоб той оголосив про нову хвилю мобілізації, оскільки нібито через нестачу людей вони не можуть вибити Збройні Сили України з Курської області. Так сильно ненавидить ухилянтів, що збагатився на них, як ніколи раніше.
В мережі вибухнув скандал довкола українського прикордонника, який в одному із інтерв'ю німецькому телеканалу різко висловився про втікачів у Румунію. Мова йде про прикордонника Юрія Гаврильченко, який назвав ухилянтів слабкими боягузами. Їх не розумію. Вони для мене сикуни. Утім, в цього прикордонника є свої скелети в шафі. Згідно декларації, Юрій Гаврильченко у 2023 році купив собі будинок та квартиру, а також дві земельні ділянки. І це лише офіційно. Дуже цікаво дізнатися, а звідки в пана Юрія раптово з'явилися такі гроші на квартиру, будинок та земельні ділянки. Можливо, для нього ухилянти – то золота жила, а не боягузи. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що найшвидшим способом закінчити війну в Україні – це буде програти її. Однак це не принесе миру. Про це він розповів у Брюсселі під час прощального діалогу на своїй посаді «Роздуми про важке десятиліття». Столтенберг переконаний, що диктатор Кремля не змінить своїх планів щодо України і здобуття перемоги в війні. А тому досягти миру можна буде лише поставляючи зброю українській армії, які зможуть відбитися бажання Москви. Також генсек НАТО нагадав, що Мінські угоди 2014 року не принесли миру в Україні, а тому будь-яка мирна угода повинна базуватися на військовій підтримці України. Німеччина планує передати Україні новий пакет військової допомоги на суму 1,5 мільярда євро, який включатиме, зокрема, бронетранспортери «Мардер», боєприпаси та безпілотники. Все це ЗСУ зможуть використати на полі бою ще до кінця цього року, повідомляє «Шпігель» із посиланням на власні джерела. Слід зауважити, що новий пакет військової допомоги від Берліну є результатом таємних переговорів. Почалася третя ізраїльсько-ліванська війна. Про це повідомили ізраїльські ЗМІ. Ближче до вечора Цахал почав наносити масовані авіаційні удари по цілях на півдні Лівану. В соцмережах навіть з'явилося відео, як ізраїльський винищувач кружляє над ліванською столицею Бейрутом, який, очевидно, і наносив бомбові удари по півдню країни. Тим часом лідер Хезболи Насралу терміново виступив на червоному фоні, що традиційно означає колір помсти. Він заявив, що Ліван зазнав найбезпрецедентнішої атаки за всю свою історію, а тому це означає лише одне – Ізраїль оголосив війну. Згодом ліванські ЗМІ повідомили, що авіаудари Ізраїлю продовжились і цієї ночі. Нині армія оборони Ізраїлю розповсюдила заяву, в якій йдеться, що вона прагне знищити лише терористичний потенціал та інфраструктуру Хезболи. Мета самої військової операції, затвердженнями Цахалу, є забезпечення безпеки на півночі Ізраїлю, щоб мешканці могли повернутися до своїх домівок. Негода, яка спустошила всю Центральну Європу, добралася вже і до півночі Італії. Там закрили школи та призупинили рух на залізниці. Близько 1000 осіб були змушені залишити свої домівки. Двоє людей вважаються зниклими безвісти після того, як річка Ламоне вийшла із берегів. Національна пожежна служба провела понад 500 рятувальних операцій в регіоні, зокрема з використанням гвинтокрилів. Влада заявила, що ситуація значно перевищила найгірші прогнози. Нині циклон Борис вбив вже щонайменше 24 особи у країнах Європи. Доїздився. Путінський прислужник Рамзан Кадиров заявив, що власник компанії Tesla Ілон Маск дистанційно відключив йому електромобіль Кібертрак, який раніше нібито подарував. Про це Кадиров поскаржився в своєму телеграм-каналі. За словами глави Чечні, подарунок Маска оснастили кулеметом і буцімто відправили на війну в Україну, де машина чудово справлялася з бойовими завданнями. Допоки її не відключили. При цьому цей путінський прислужник заявив, що Маск вчинив не по-чоловічому. Варто додати, що раніше американський мільярдер вже спростовував інформацію про те, що він нібито подарував Кадирову кібертрак. Ми ж припускаємо, що техніка у руках бородатих мавп просто дуже швидко зламалася. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube-канал.